Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні зупинимось коротко на філософських поглядах, уявленнях та вченнях Йоганна Баптиста Шада. Йоганн Баптист Шад жив у 1758-1834 роках. Уроженець Баварії. Близько 30 років провів у Бенедиктинському монастирі. Критикував чернецьке життя і згодом втік з монастиря. Тривалий час Йоганн Шад жив в Єні, обіймав посаду приват-доцента Єнського університету і писав філософські твори. Потім працював професором філософії Харківського університету, який змушений був залишити у 1816 році. Онтологічні засади Йоганна Шада. Онтологічні погляди Йоганна Шада носили переважно пантеїстичний характер. Основою і джерелом розвитку природи за Шадом виступають дві сили – позитивна і негативна. Сили ці існують як в неорганічній, так і в органічній природі, а також у людському суспільстві. Гносеологічні позиції Шада. Гносеологічні позиції Йоганна Шада пов'язані з критикою агностицизму та апріоризму Канта. Шад вважав, що існує тільки один розум, який має теоретичну і практичну функції. Процес пізнання за Шадом проявляється в єдності чуттєвого та раціонального. Методологічні позиції Йоганна Шада полягають у пошуку діалектичних зв'язків і відносин, у розвитку предметів, явищ і процесів природи, суспільства та духовності. Він помічає, що позитивні та негативні сили проявляються в неорганічній природі у вигляді притягування та відштовхування, в органічній подразливості і відчутті, а у суспільному житті як бажання і здатність мислити. Ніщо не відбувається без сутичок і безперервної боротьби двох протилежних видів. Унаслідок цього все в природі поєднується, і вона становить один живий організм. Шад детально розглядав проблему походження людини. В основі її походження лежать закони природи. У своєму розвитку людина проходить три етапи – тваринний, природний та моральний. Перехід від одного етапу до іншого детермінується соціальним середовищем. У розвитку суспільства ключову роль відіграє людина, її розум, врешті-решт її потреби, інтереси, ідеали, цілі та цінності. Проблеми суспільства та суспільного розвитку розглядаються Шадом з позицій
гармонії та взаємовиключення протилежностей. У суспільному житті цими протилежностями є правитель і народ, суспільні стани і покоління. В людському роді взагалі досконалість та недосконалість націй. Коли знищується різниця між народом та націями, між народами та націями, прагнення до гармонії згасає. Суспільна гармонія можлива тільки за умови рівності протилежностей. Аксіологічні погляди Йоганна Шада полягають в тому, що він багато уваги надавав проблемам розвитку природи людини, роду людському, як співдружності вільних націй. Саме ці ідеї Шада сприяли формуванню витоків національної свідомості в Україні. Праксіологічні позиції Шада пов'язані з його активною політичною позицією. Шад у зв'язку зі звільненням Європи від Наполеона виклав свої власні соціально-політичні погляди, які не сподобались царському уряду, і йому було запропоновано протягом 24 годин залишити межі Російської імперії. Висновки до інформації щодо Йоганна Баптиста Шада. Перше. Шад переважно дотримувався пантеїстичних позицій. Його пантеїзм мав специфічне забарвлення. Позитивні сили пов'язані з образом Бога, а негативні з образом диявола. Шад підкреслював, що позитивні та негативні сили проявляються у гармонії та взаємовиключенні і становлять єдиний живий організм. Друге. Людина за Шадом має природне походження. Розвиток людини детермінується соціальним середовищем. Але ключова роль у розвитку людини належить її розуму, потребам, ідеалам, цілям, цінностям та інтересам. У суспільному розвитку Шад надавав перевагу рівності протилежностей. Третє. Сучасне людство Шад розглядав як співдружність вільних націй. Філософські ідеї Шада сприяли гартуванню національної свідомості в Україні. На цьому зупинимось. Нехай усім щастить. До наступної зустрічі.